Під час мітингу реквієму священники Православної церкви України і Української греко-католицької церкви відправили молебень за загиблими під час Революції Гідності. Помолитися за вбитих прийшли військовослужбовці, представники місцевої та обласної влад і тернополяни. Серед них Марія Слободян, мама одного із героїв Небесної Сотні Тараса Слободяна. Розповідає, зв'язок із сином втратився у грудні 2013-го. Тіло знайшли в березні 2014-го у Сумській області. Легше не стає. Думаємо тільки, щоб, як кажуть, знаєте, щоб далі було все добре, щоб була наша Україна залишилась незалежною, цілісною і щоб продовжити далі ту справу і перемоги нам. Ветеран російсько-української війни Ігор Войцехівський був на Майдані під час революції. Мама знову дзвонила, питала, що я роблю, а я трошки обманював її, розказував, що я дрова рубаю, картоплю чищу і макарони варю. Хоча в той час і барикади будував, і напалми розливав, і потім та звичка не пропала, пішов на війну, також приходилося обманювати. Казав, що я на полігоні, хоча я був у пісках. Тернополянка Уляна Білик брала участь в Революції Гідності і згодом написала про це пісню. Музично, знаєте, оскільки ми музиканти, відтворити ту атмосферу, що не тільки розпач була, було дуже багато молоді, і люди знайомилися, люди дружили, люди просто спілкувалися, хотіли жити, були плани, майбутнє, мрії. А намагаємося також зараз от продовжувати те, що розпочали. До сих пір триває боротьба. Шануємо наших героїв хвилиною мовчання. Після хвилини мовчання учасники мітингу реквієму поклали до пам'ятника Героям Небесної Сотні квіти. Анастасія Чичко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.